Ну, а ми продовжуємо. Зараз до нашої розмови приєднується Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, доброго вам дня. Вітаємо. Доброго дня, вітаю. Пані Оксано, ну ось така тема, як оздоровчий сезон для українських дітлахів. Звісно, існує важка ситуація, війна, але діти, які потребують часто не лише от якоїсь там реабілітації, але й в тому числі психологічної, фізичної реабілітації. Ну і, звісно, їм всім потрібна активність. Яким чином вибудовується ця робота напередодні літніх канікул? Так, справді, ми повинні зараз думати про наших дітей і про те, як вони потерпають від наслідків повномасштабної війни і в психологічному, і в інших сенсах. Тож у нас є окрема програма, спрямована на оздоровлення та відпочинок дітей з певних категорій громадян. Зазвичай така програма передбачала закупівлю путівок та роздачу цих путівок через управління соціального захисту батькам за певним принципом. Разом з тим ми побачили, що, по-перше, не завжди і не всюди ми можемо бачити активну роботу управлінь соцзахисту, особливо коли мова йде про ті регіони, де сьогодні активно точаться бойові дії, чи є небезпека розпочати такі бойові дії. Тож практично усі процеси, що стосуються коштів, виплат, для того, щоб їх максимально гарантувати для наших громадян, ми намагаємося спростити і цифровізувати. І друге, ми помітили, що в цьому процесі, на жаль, наші батьки та діти не мали ніякого вибору. Вони просто мусили використовувати те, що їм там безальтернативно не дадуть. Відповідно, на цей сезон ми переформатували допомогу, що надається для оздоровлення чи відпочинку. По-перше, збільшили її розмір суттєво, тому що проаналізували, що в минулих роках це були дуже незначні кошти. Відповідно, батьки змушені були доплачувати за якісь додаткові сервіси чи послуги, або просто користуватись там не дуже високого рівня там сервісами з врахуванням тих коштів, що сплачувались державою. Тож цього року це 5 прожиткових мінімумів, трошки більше як 14 тисяч гривень. Більше того, батьки самі зможуть обрати кількість днів, коли дитина буде оздоровлюватись. Таким чином, або отримати дорожчу путівку меншої кількості, або довшу путівку, обираючи вільно із переліку тих закладів, що є внесені в реєстр та відповідають усім вимогам для надання дитячого оздоровлення. Все відбуватиметься дуже просто і автоматично. Ми вже працюємо з цими закладами. Буде на сайті Нацсоцслужби опубліковано профайл кожного закладу, який відповідає вимогам, щоб можна було подивитись та обрати, який з закладів батьки хочуть, щоб дитина відпочила. Далі у нас є інформація про всіх дітей, а ми цього року обираємо дітей саме з прифронтових територій, в яких є інвалідність, або багатодітні родини, тобто тим, яким найскладніше забезпечити оздоровлення. І відповідно кожному з них через портал Дія, смс-повідомлення чи електронну пошту, того що дані в нас для зв'язку є, буде надіслана інформація, що вони мають право на таке оздоровлення. Все, що від них вимагається, це піти в Приватбанк, відкрити спеціальний рахунок, на який будуть зараховані кошти, і скористатися цими коштами в одному з обраних закладів. Цікаво, вже ви знаєте, якій кількості дітей може бути надана подібна допомога, подібна послуга? Так, я думаю, що це буде більше 3 тисяч дітей. Практично всі діти з обраних категорій в рамках прифронтових територій. Ну і важливо розуміти, що відпочинок в таборі і відпочинок в таборі під час війни – це абсолютно різні речі. Яким чином нам правильно організувати роботу цих закладів під час повітряних тривог, як все буде відбуватися, це комендантська година, ну і так далі. І з усіх таборів, який відсоток може надати такі послуги? Тому що ми розуміємо, обов'язково, наприклад, школи, да, можуть бути відкриті, якщо там є укриття правильно. Наскільки може бути це в таборах? Вимоги висуваються і до закладів оздоровлення. По-перше, це тільки Карпатський регіон, це визначено законом про державний бюджет, народні депутати, по суті, обмежили цього року надання таких послуг тільки Карпатським регіонам. Чернівецька, Івано-Франківська, Львівська, Закарпатська області, всі заклади вищої категорії, що там знаходяться, вони мають право подавати свої заявки, укладати договори з Нацсоцслужбою на надання таких послуг. Друге, у них обов'язково повинні бути всі
всі вимоги протипожежні, охорони харчових продуктів, вимоги на високому рівні збереження та надання. Також укриття має бути. Тобто є перелік і санітарних вимог, і протипожежних, і безпекових, яким ці заклади мають відповідати, щоб вони могли приймати наших дітей. Також хочу ще звернути увагу, що крім того, що ми за державний кошт в рамках державного бюджету в цих закладах будемо оздоровлювати дітей, ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами. Наприклад, уже є перша домовленість з Португалією, і вони готові приймати наших категорій громадян, можливо, це будуть діти наших захисників і інші додаткові категорії, які ми з батьками будемо відправляти на відпочинок, щоб вони мали можливість оздоровитись також за кордоном. Тобто ми розглядаємо варіанти оздоровлення не лише в Україні, але і організованими групами за кордоном, під супроводом, з безпекою, щоб також розуміти, що захист прав наших дітей повністю забезпечено. Ми так розуміємо, більше інформації на сайті Міністерства соціальної політики можна ознайомитися, почитати. Тому, друзі, якщо маєте більше запитань, будь ласка, звертайтесь, там також можна отримати відповідь. Пані Оксано, ми дуже вдячні вам, дякуємо за цю ініціативу, сподіваємося, що дійсно всі, хто на це претендує, має змогу, отримає абсолютно ці послуги в українських таборах. І, як ми зрозуміли, і за кордоном також. Оксана Жолнович була з нами на зв'язку, міністр соціальної політики України. Дякую.